Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні поговоримо про те, як держава допомагає селянам розвивати тваринництво. У студії гість – виконувач обов'язків директора Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Володимир Стахів. Вітаю вас, пане Володимире. Ну, Тернопільщина і тваринництво – теми дуже близькі. Яка ситуація нині з розвитком тваринництва в нашій області? Ну, я би хотів відмітити насамперед, що поголів'я тварин дещо стабілізувалося, є по окремих позиціях мінуса, але разом з тим, завдячуючи збільшенню продуктивності, особливо в сільськогосподарських підприємствах, на сьогоднішній день галузь працює тваринництво з плюсом. Тобто, по підсумках першого півріччя 1,3% плюсу. Це Тернопільщина війшла, будемо казати, в п'ятірку областей по приросту, які забезпечили приріст виробництва. Якщо говорити в сьогоднішньої теми, населення, да, населення в мінус там 2-3%, наскільки я пам'ятаю. Разом з тим, в сільськогосподарських підприємствах досить суттєвий приріст, це 15% приросту. Тобто, цей плюс якраз не за, не за рахунок населення, ні, а за рахунок... це плюс основний, це завдячуючи за те, що попередні роки будувалися тваринські комплекси, попередні роки завозилося племенне поголів'я, і на сьогоднішній день, як знову ж таки, по першому піріччю, виробництво валової продукції в всіх підприємствах – це плюс 50 мільйонів. 15% приросту. В населення воно стабільно, там, вони казали, 2-3% мінусу на сьогоднішній день до попереднього відповідного періоду, але стабільно воно працює, будемо казати. Ну, сьогодні поговоримо про приватні маленькі господарства, так, де утримують люди корів, така давня традиція тут на Галичині, на Тернопільщині. І про, власне, про цю програму, яку нещодавно започаткували в Кабміні, що якщо людина утримує теля до року господар, то вона отримує компенсацію 2,5 тисячі гривень. Дійсно, уряд зрозумів, що якщо не підтримати особисті селянські господарства, можна, будемо казати, можна позбутися галузі тваринництва іменно в цьому напрямку, особливо напрямок скотарства. Тому була прийнята 7 лютого постанова 107, якою було передбачено для населення виплата 2,5 тисячі гривень на одне телятко, яке досягло 12-місячного віку. Тобто є розділено чітко по термінах надання компенсації, прописаний порядок. І я хотів би відмітити, що наші селяни, які здали документи на 1 травня, отримали вже буквально після надходження коштів від Мінагрополітики, отримали кошти. Скільки таких селян? Ну, будемо говорити, в області це 594 особисті селянські господарства, а разом тим це не означає, що по одному телятку, 840 теляток. Угу. І ну, надано дотація в цьому році. І я би хотів відмітити позитивну роботу сільських голів. В більшості районів позитивна робота сільських голів, голів ОТГ, селищних рад довели до відома населення про те, що є така програма. Дуже багато людей скористалося, і якщо вся Україна, на всю Україну особистим селянським господарством було виплачено 6,7 мільйона коштів, то Тернопільщині, населенню Тернопільщині 1,1 мільйона. Тобто шоста частина надійшла іменно завдячуючи, знову ж таки, роз'яснення роботи сільських голів, ну, будемо казати, на місцях, населення скористалося даною програмою. Мабуть, ще завдячуючи працюватості наших людей, що хочуть все-таки цим займатися. Ну, звичайно, це, знаєте, утримати телятку до нового року – це найбільш затратний процес вирощування, тому що ну, ми всі ходимо на ринок і бачимо, говядини, як такої, немає на ринку. Основне телята. Так, вибивається молодняк, возики ті їздять, заготовляють молодняк. Ну, саме простіше, народили телятку, забили, виручили і тут. І отримали гроші. І все. Але ж ми розуміємо, що після року найбільший приріст, і можна догодувати, і здати на м'ясокомбінат чи іншому заготівельнику, і отримати свої кошти. Ми зараз подивимося сюжет про одну з таких господинь галицьких. Пані Оксану, вона живе при міському селі Байківцях, і вона, власне, скористалася цією програмою. Будь ласка. У
господарстві Оксани Клюк три корови, наймолодша – сорока. Їй рік і три місяці. Саме завдяки сороці пані Оксана, приміська жителька, бо мешкає вона у Байківцях, що біля Тернополя, стала учасницею програми з розвитку тваринництва, започаткованої Кабміном. Вродилася в нас теля. Десь йому було, напевно, що три місяці. І мій батько був в нас ветлікар, і він покликав ветлікара, щоб він зробив йому, пробив кульчики, щоб, тобто зробити паспорт. Ну і так воно все пішло в програму, в систему, в комп'ютерну програму, і приніс ветлікар наш паспорт. І тоді я по телевізорі почула, що є така система, що оплачують, хто має до року теля, то оплачують кошти. Я звернулася в сільську раду і дійсно сказали мені дати паспорт і все там корови, ну, паспорт того теляти річного і паспорт мій. Я то все поздавала і оплатили мені 2,5 тисячі. Який час прийшов з того часу, як ви здали документи, до того, як вам заплатили? Ну, напевно, що я це було, напевно, в травні місяці, і от десь буквально в перших числах липня я отримала ту компенсацію. Тобто вашій сороці, так називається, зараз вже скільки? Моїй сороці рік і 4 місяці. І що далі будете з нею робити? Ну, будемо тримати її на корову. Звичайно, каже господиня, 2,5 тисяч, запропонованих Кабміном, недостатньо, щоб виростити теля до року. Це трудомісткий процес. Тому люди неохоче беруться за цю справу. До прикладу, поки що у Байківцях програмою з розвитку тваринництва скористалися тільки 2 господарів. Хоча на наступний транш зголосилося більше. Станом на 5 травня, коли ми подавали списки, таких людей, на жаль, було тільки 2. Станом на 5 вересня ми готуємо ті списки і подаємо, то вже таких сімей домогосподарств є 20. Ну, дану інформацію ми розміщали на дошках оголошення і на нашому офіційному веб-сайті. Ну, я думаю, все ж таки спрацювало більше те, що люди між собою перемовляються, так, і десь повідомляють інформацію самотужки більше. Сам процес оформлення паперів – це довготривалий процес, багато треба всього тої так званої бюрократичної тяганини, чи не дуже? Ну, я б так не сказала. В орган місцевого самоврядування потрібно занести копію паспорта, свого кода, також паспорт на великої рогатої худоби і виписку з банківської картки для того, щоб нараховувалися кошти даним особам. Ще одна умова розвитку тваринництва – наявність пасовищ. У Байківцях вони займають площу у 36 гектарів. Там, де вони є, невеликі приватні господарства мають перспективу. Ну ось, вже є приклад, ми подивилися цей сюжет. Прокоментуйте, будь ласка, що ви можете прокоментувати. Я би хотів сказати, знаєте, десь 11 рік, я згадую, аналогічна була програма. Точно такий самий перелік документів, правильно було в сюжеті сказано, 4 документи. Паспорт, копія паспорта тварини, копія паспорта людини, копія ідентифікаційного коду і, відповідно, куди перерахувати кошти. Оці 4 документи здають і без всяких питань. До сільської ради. Да, в сільську раду. Сільська рада робить реєстр, подає в департамент агропромислового розвитку, ми узагальнюємо, віддаємо Мінагрополітики. Ця процедура проста і не є бюрократична. Я би хотів вміти, щоб була, от, знову ж таки, важко, люди йдуть на контакт. Ми в свій час ми давали тисячу гривень, а я просто, розумієте, не вірять. Багато таких є випадків, от, знову ж таки, вертаюсь в 2011 рік, коли ми починали цю діяти програму, ми в департаменті роз'їжджалися, весь департамент виїжджав в один район, їхали, брали в людини документи, всі ці документи, вони не вірили в то. І нам треба було хоча б одну людину в селі взяти всі 4 документи, занести в сільську раду, здати. Людина отримала кошти, і від неї ніхто нічого не хотів, нічого, нікуди не здавати. Вони казали, якщо це я здав... Це також за те, щоб не утримували теля? Це аналогічна це була, програма. Аналогічна програма, точно така тобто сама. Це ще, вже не нова? Ні, вона просто відновлена, фінансування, але збільшена сума. Тоді була, по-моєму, 1000 гривень, зараз 2,5 тисячі. Але людина зрозуміла, що від неї ніхто нічого не забирає, і в той же час нікуди не ставить. І після того процес пішов досить суттєво, люди повірили. І аналогічно цей перший транш, хоча, як я знову ж кажу, ми найкращі в Україні, але є 4 райони, які жодної поголів'я не здали. Розумієте, не повірили.
Є такі секретарі в сільських радах, яка людина приносить документи, він каже, та на що вам та здалося, вас оподаткують, потім то пішло, і людина каже, ну, обертається. Хоча пенсіонер, якщо він отримує 2000 гривень чи там 1700, і зараз за одним траншем отримати 2500 гривень, одна пенсія, будемо казати, і це суттєва підтримка, все одно він буде тримати. Якщо людина визначилась для себе, що вона хоче отримати корову, значить вона телятку, яка через там пройде процес, і вона буде тримати. Я би хотів відмітити, бо 2500 дають, але поетапно дають. Можна отримати зразу, і дана родина, яка була відмічена в сюжеті, отримала зразу всі. Але порядком передбачено поетапне виділення коштів. Тобто від одного місяця до п'яти місяців дають 300 гривень, від п'яти місяців до дев'яти місяців 700, і від 9 до 13, я хотів би відмітити, до 13. Тобто випиняється телятку 12 місяців, люди можуть підготувати документи, і до 13 місяців телятка може здати. Якщо один день пройде після 13 місяців, людина втратить свій шанс отримати. Це важливо, щоб люди знали, що просто не втратить. Так, я цьому і звертаю увагу. І тому в нас в області, якщо поетапно будемо говорити, 840 теляток і 594 людини. Так? То якщо по 300 гривень, це 203 людини, голови, будемо казати, 203 голови. По 700 гривень – 376, і остальне – це по 2500 гривень скористалися фінансовою підтримкою. Порядком було передбачено, знову ж таки, народжені в поточному році, мали право отримувати. Департамент і обласна державна адміністрація, я би хотів відмітити досить суттєво так, що і голова адміністрації неодноразово виходив на Мінрополітики. Що людина має втрачати, коли телятко народжено, наприклад, в листопаді, чи в грудні, чи навіть в жовтні? Чому людина має втратити ці кошти? Тому були внесені зміни, і теляткою виповнилося, для прикладу, на сьогоднішній день 13 місяців, тобто воно ще народжене в тому році, він має право отримати відшкодування. Ми зараз ще почуємо точку зору про це пана Євгена Дуфанця. Він очолює Асоціацію фермерів в області, так. Ну, він також має свою точку зору на ці речі. І ми зараз послухаємо, що він каже, а потім продовжуємо розмову. Можливо, ви прокоментуєте його слова. Це є перший крок, який зробив уряд щодо розвитку тваринництва. Програма непогана, от я вам скажу. Але з одного боку, знову ж таки, держава поставила в нерівні умови. Якщо ви фермер, і будете скористатися цією програмою, то ви отримаєте коштів в два рази менше. Якщо ви індивідуал, то ви отримаєте в два рази більше. Але для того, щоб ви отримали в два рази більше, то там ставляться вимоги. Повинно бути, відповідно, паспорт на тварину, повинно бути, коли вона точно народилась. Ну, тобто є вимоги, вони з одного боку не такі вже і складні. Але з другого боку, якщо людина якусь вимогу не виконала на якомусь етапі, то вона вже не може бути учасником тієї програми. Для того, щоб виправити то становище, то там вже треба створювати комісії, писати акти і так далі. А потім, якщо вже є акт, тобто він підтверджує те, що ті чи інші документи робились, скажімо, пізніше. От, відповідно, будуть контролюючі органи і так далі. Тобто це бюрократична тяганина? Так, це бюрократична тяганина, і інколи вона людей відлякує. Програма повинна бути комплексна, і вона повинна бути підтримана від району, області і до державного бюджету. Тобто всі три рівні бюджетів повинні в ній брати участь, і вона повинна бути більш довготривалою. Не три роки, не два роки, а повинна бути закріплена на 10-15 років. Тому що вона, навіть якщо от три роки, вона може бути продовжена, а може бути не продовжена. І це, ну, людей, ну як, ну, я куплю завтра 10 корів, а через 3 роки вже та програма не буде діяти, ну і що? Більш конкретних дій з боку влади щодо допомоги втіленню тої програми. Тобто, якщо та програма не буде мати чітких кроків її втілення, то воно дуже буде туго впроваджуватись. І буде так, як було в минулі роки, що кошти ніби держава виділяла. Але їх ніхто не брав. Їх не брали не тому, що не хотіли, чи не потрібно було, а просто був такий механізм, що ніхто не візьме. От я вам приклад приведу по відшкодуванню вартості племінних тварин. Значить, в нас за минулі роки
тою програмою державною з всіх великих господарств, які займаються тваринництвом, скористалося тільки два господарства. Тобто навіть великі господарства вони не могли скористатися, тому що там були такі вимоги і умови, що неможливо було дотриматись тих вимог, щоб отримати там і невеликі кошти, але все одно навіть і тих не можна було отримати. Ну, от пан Євген Дуфанець каже, що не все так вже аж добре і гладко в цій справі. Ну, чекайте, завжди люба справа йде з потугами, але вона відпрацьовується. І пан Євген десь звернув увагу, там є інциденти, є питання, я кажу, але Мінагрополітики йде на контакт. Я кажу, от навіть елементарне, те, що телятко народжене в попередньому році не бралося, зрозуміли, що це помилка, внесли зміни і пішло. Я думаю, що процес буде мінятися і будуть вноситися в порядки зміни, враховуючи те пропозиції регіонів, і не буде ніяких проблем. А що там за така різниця в сумах між фермерськими господарствами і приватними? Там 750 гривень, там 750, а тут 2,5 тисячі. Ні, не 750 гривень, будемо казали, СГ підприємствами за утримання молочних корів в поточному році виділяється 1500 гривень. Особистим селянським господарством за утримання молодняка великої рату худоби 2,5 тисячі гривень поетапно. Це підприємство, дійсно, перший транш вони вже отримали. Мені приємно, що досить працювали ефективно, бо безпосередньо подають на Мінагрополітики документи. Але ми працювали з ними, з кожним. Ми знаємо, хто отримує молочні корови, здали. І ми отримали всі повністю, вони напряму. Мінерполітики господарство отримало кошти. Тут немає ніяких жодного цей. Зараз буде другий транш. Це вони по 750 гривень отримали. І в другому півріччі буде другий транш 750 гривень. І вони свої 1500 гривень отримують за утримання молочних корів. І це великі фермерські господарства. То немає значення. Це господарства, які мають статус юридичної особи. Угу. Розумієте, населення – це населення, юридична особа. Зрозуміло. Але пан Євген сказав, що от тільки там 750 чи 1500, а населенню 2,5. Але він не каже те, що на будівництво тваринських комплексів держава відділяє кошти, відшкодування тваринських комплексів держава відділяє кошти, і вони досить, ну, будемо казати, якщо господарство побудувало за свої кошти збудувало тваринський комплекс, 30% вартості комплексу держава буде відшкодовувати. Яким чином? Ну, вони здають документи Мінерполітики, є комісія Мінерполітики, представляють проектно-кошторисну документацію, де визначено вартість. Угу. За мінусом ПДВ 30%, будь ласка. Крім того, це підприємство може скористатися фінансовою підтримкою під 3% річних використання кредиту. Тобто 1,5 ставки НБУ, але під 3% все одно. Фермерські господарства, дрібні фермерські господарства, які представляє асоціація фермерів, там ще більше кращі умови, кредит під 1% річних і на придбання сільськогосподарської техніки фермерам відшкодовують, правда, дрібним, знову ж таки, поставили, бо в нас є такі багато фермерів, що мають по пару тисяч, десятки тисяч гектарів землі. Дрібним фермери до 500 гектарів відшкодовується 40% вартості придбаної сільськогосподарської техніки через банки. І ми, я хотів би відмітити, що по підсумках січень-травень область є, входить, будемо казати, в п'ятірку найбільших областей, які скористалися даною програмою. І відшкодовано це підприємство 4,2 мільйона гривень. Зрозуміло, але ми трошки відійшли від теми нашої розмови про теляк до року. Тобто ми говорили, що перший транш вже відбувся. Коли буде наступний? Коли можна знову людям подавати заявки і скористатися цим? Значить, люди можуть подавати в будь-який день до 1 вересня. Мають право подавати документи. Я, знову ж таки, вертаюсь трошки назад. В постанові передбачено чітко. Якщо людина протермінує 13 місяців і один день, вона не зможе отримати, тому вона нехай не чекає. Виповнилось 12 місяців, вона тих 4 документи представляє секретарю сільської ради, в реєстр занесли, вона може продати ту телятку, але після того, як отримає кошти. Після того вона має право продати, якщо їй без потреби потрібні кошти на іншу діяльність, там, будемо казати, вона має право, може продати телятку, але після того, як вона, будемо казати, здадуть документи і буде в наявності на контрольну дату, а контрольна дата – це 1 вересня, дане телятко,
і здають документи, ми приймаємо. Кінцева дата, знову ж таки, кінцевий термін в поточному році – це 1 грудня. Тобто це три дати протягом року. 1 травня, 1 вересня і 1 грудня. Останній термін, коли можна людині здати документи. Людина може здавати по 300, 700 і півтора, може подочекатися, коли буде 12 місяців телятку, і отримати зразу 2,5 тисячі гривень. Всю суму. Зрозуміло. Ще одна така досить суттєва допомога, як на мене, в контексті цієї теми розвитку тваринництва. Держава, як виявилося, ще й відшкодовує 5 тисяч гривень, так, якщо я не помиляюся, на доїльні апарати, так? Ну, це не держава, це є обласний бюджет відшкодовує. І пан Євген правильно хотів підняти тему, що має бути держава відшкодовувати, область, район. Щоби всі... Значить, держава відшкодовує для населення 2,5 тисячі гривень. Для того, щоб покращити якість молока, полегшити працю людей, в нас в області розроблена комплексна програма, одним із заходів, який є, це відшкодування 5 тисяч гривень за придбаний доїльний апарат. Але дуже прості вимоги. А скільки він коштує взагалі, доїльний апарат? Ну, він коштує, в попередні роки він коштував 4,5, значить ми 4,5 відшкодовували. Тобто ви повну суму відшкодовуєте? Прошу? Повну суму відшкодовуєте? Ну, в попередні роки, кажу, 4,5, значить 4,5. Якщо 5, то 5. 6, на сьогоднішній день, так, 6. Значить, 5 ми відшкодовуємо, 1000 гривень доплачує людина. Але я би хотів відмітити, що попередні роки була проблема. Дуже багато людей зацікавилися даним порядком відшкодування. І в нас, ну, вимоги, по-перше, в нас дуже прості. Це людина має в особистому сільському господарстві бути 3 і більше корови. Зрозуміло. Тому що одна і дві корови – це не йде. Це, три корови і більше, без всяких питань, відшкодовується. І ми внесли зміни в порядок. Враховуючи те, що певна частина людей не змогла через обмеженість коштів обласного бюджету в 17-му році скористатися даною програмою, ми внесли зміни. І якщо людина в попередньому році придбала цей доїльний апарат, але кошти не було, вона має право в цьому році здати документи і отримати 5 тисяч гривень. І знаєте, що у нас сума 600 тисяч маємо на цей рік, бюджет виділено на даний заход. І ми 2 числа почали приймати документи, я в департаменті приходжу, а там чорно людей. Стільки людей. Ми за перший буквально тиждень 88 людей здало документи на отримання відшкодування. І сьогоднішній день я підписував платіжки, і кошти вже пішли відшкодовувати людям тих 5 тисяч гривень. Ми ще послухаємо пана Євгена Дуфанця, буквально 3 хвилини до завершення, але хочу ще почути його думку, щоб, так би мовити, зберегти паритет думок в програмі. Будь ласка. Непогана обласна програма, згідно якої виробникам молока надають доїльні апарати. Тобто той, хто має 2-3 корови там, і більше, дають. Ну, здавалося б, прекрасна програма. От, і вона стимулює виробництво молока в особистих селянських господарствах. Але з другого боку, в нас є перспектива, що вже з 20-го року взагалі не будуть того молока приймати, оскільки воно не відповідає вимогам щодо його якості. Тобто потрібно вже давати не тільки доїльний апарат, а повинна бути система охолодження, тобто не повинно бути контакту людини з молоком. От. А це великі капітальні затрати. Ну, пан Євген правильно сказав, що є програма, я вже не буду зупинятися, але я знову ж таки зупинюся. Сказав 2-3. Ні, 3 корови. І дана така аналогічна програма є в окремих районах, на сьогоднішній день є вже в районах. Вони можуть зменшувати планку, 2 корови давати, і нема питань. Правильно підмічено, що, ну, наступним кроком, якщо доїльний апарат мати, значить треба працювати над охолодженням молока. Бо якість тільки в таким можна шляхом добути. Доїльне охолоджувати – це 500 літрів. Це тримати принаймні хоча б 10 корів. І це напрямок, я вважаю, що треба розвивати сімейні ферми. У нас є приклад на сьогоднішній день, це в селі Жизномир Бучицького району, вже десь в інтернеті воно є багато так поширено, що сім'я вернулася з-за кордону, придбала 7 корів і мають доїльний апарат, мають охолоджують, продають якісне молоко, яке відповідає всім вимогам і не другим сортом. Ну, зрозуміло. Пане Володимир, я вам дякую. Якість молока – це вже тема
дуже важлива, але це тема окремої розмови, наболіла тема. Вона наболіла на сьогоднішній день, так. Але я думаю, що ми ще зустрінемося у цій студії і поговоримо. А наразі час наш ефірний вичерпується. Я дякую всім, хто дивився. І нагадаю, що у студії був виконувач обов'язків директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Володимир Стахів. На все добре. Дякую всім, хто дивився.